Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас срібна монета з серії «Флора і фауна» – совка розкішна. Присвячена вона рідкісному виду комах, які відносяться до лускокрилих. Совка розкішна – це зникаючий вид, який включено до Червоної книги України. На аверсі монети, в обрамленні вінка, утвореного із зображення окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України та написи «Україна – 10 гривень 2020». На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено совку розкішну та написи півколом «Совка розкішна», угорі праворуч українською, унизу ліворуч латиною. Гурт монети гладкий з заглибленим написом. Проба срібла 925, вага 31,1 грам, логотип монетного двору НБУ. Монета вийшла 2 червня 2020 року. Тираж срібної монети складав 2500 штук. Крім срібної монети, також випускалась монета з Нейзельберу. Номінал такої монети 2 гривні, і совка зображена кольорова. Тираж монети з Нейзельберу 40 тисяч штук. Красива монета, сподіваюся, ця серія монет буде продовжуватись. Напишіть, чи маєте ви якісь монети з цієї серії. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.